вдається він Андрія Дрогу обіграти. Знову йому це не вдається. Фаренюк віддає передачу на Шутурма. Шутурма прострілює. Ну і Корсун уже там із кількох сантиметрів, навіть можливо, переправляє м'яч у ворота рятувальника. Дуже швидко ураганівці в нас взялись до справи і вже відкрили рахунок в цьому кубковому протистоянні. Ну, я думаю, загалом трохи про цифри поговорити. То зі 100 голосів вболівальники віддали 65 на користь якраз Михайла Грицини. Ну, а тим часом дуже швидко рахунок у нас вже стає 2-0. Ну, Британ. У нас є можливість побачити, звичайно ж, це взяття воріт у повторі. Дужно пробив. Це енергосервісна компанія «Адамсон», будівельна компанія «Благо Девелопер». Тим часом чергова атака від Урагая, але влучає в Масевича. Мар'ян Масевич, 34-й номер ураганівців, вже розганяє чергову. Я думаю, дуже незручний суперник, івано-франківський «Ураган», для рятувальника. За два поєдинки одразу 17 пропущених м'ячів. Корсун одразу 2 березня, базова дата, базовий день проведення саме матчів. Зараз небезпечно сягати у нас 12 очок. Удар по воротах із далекої дистанції від Кончакова. Добивання від Баран. 24. Івано-Франківський «Ураган» в першому матчі на своєму паркеті зустрічається. Шутурма зряче віддавав на Фернюка, який там був уже безпосередньо у воротарському майданчику суперників. І ось яка відповідь від Зеленки у кубковому протистоянні проти рятувальника. Муаспан, його передача зараз на Масевича. Масевич пробиває, робить рахунок 3-0. Мар'ян Масевич відзначається у нас на 25-й хвилині зустрічі. Ну і 3-0, звичайно ж, це куди краще. Зараз на паркеті Корсун. Корсун на Фернюка віддає, той залишає м'яч Шутурмі. Шутурма пробиває, влучає стійку. Триває атака ураганівців і закінчується вона тим, що Фернюк забиває з дуже і дуже близької відстані. Щось схоже так, як у нас, як ви пам'ятаєте, в першому таймі Корсун забивав. Ну, але тут відзначаємо таку хрестоматійну класну футзальну комбінацію виконання гравців «Чорні Ячу». Головне завдання в команди Максима Павленка – це не пропустити і закінчити цей матч на нуль. А ось таким чином Фаренюк впродовж, напевне, там кількох десятків секунд оформлює свій дубль. Артем Фаренюк, щоб він забивав, але ще є час, ще 9 хвилин до завершення матчу. Удар від Корсуна. Всього третього кола поєдинок, у якому «Ураган» зустрінеться із столичним хітом. Перша та друга команда ліги станом на зараз, а зараз рахунок стає у нас 6-0. Ну і Артем Фаренюк таки оформлює свій дубль в цьому матчі. За 5 хвилин і 8 у команди Максима Павленка, Ткачук, Приходько, Масевич та Жуков. Жуков пробиває, Жуков і визначається своїм дебютним м'ячем в складі івано-франківського «Урагану». М'ячу зараз його тренер Роман Кордоба, власне той тренер, який готував його до того, що він буде у нас брати участь в матчах першої команди, оскільки Жуков ще не так давно був гравцем «Урагану» 2 КФВ. Зараз рахунок і 8-0 стає дуже і дуже швидко. Тут питання тільки, хто відзначився цим забитим м'ячем, чи все на Жукова. Київську команду із виходом до фіналу 4-х. Сирійський віддає точну передачу. Жуков! Ой-ой-ой, Олександр Жуков оформлює хітрик. Ну, я думаю, ДСНСників у рамках чемпіонату України серед команд екстраліги. Жуков на Приходька. Приходько пробивав уже разом із Сиреною по факту. У ворота не влучив. Ну і завершується, друзі, таким чином наш поєдинок. Перший чвертьфінальний поєдинок в рамках розіграшу Кубка України у Івано-Франківську.